порятунок екстремалів. Зійшла лавина, загубився в густому карпатському лісі або ж травмувався, їдучи на лижах. На поміч прийдуть львівські рятувальники. В засніжені дні надзвичайникам прибуває роботи. Адже зимові розваги не завжди закінчуються веселощами, а можуть бути дуже небезпечними. Лижний сезон у розпалі. Зимові курорти переповнені відпочивальниками. Та от лише на гірських схилах трапляється різне. Іноді активний відпочинок буває дуже небезпечним. До прикладу, нині 11 лижників і не підозрювали, чим може обернутися для них екстремальний спуск. Промідок пішов. Взяли. Раз, два, три, взяли. Троє невдало злетіли з гірської траси і сильно травмувалися. Двох з обмороженням евакуювали з підйомника, а ще п'ятьох накрило лавиною. Травмувався і інженер, коли ремонтував технічні неполадки. Та, на щастя, рятувальники завжди напоготові. Внаслідок сходження снігової лавини була пошкоджена черевна порожнина із вентиляцією органів. Увага, евакуація в лікарню буде зараз. Важкість стану потерпілих визначають кольором жовтим, червоним або чорним. Червоний – то несе травма, несе загрозу для життя на даний момент. Жовтий – це людина, яка об'єктивних ознак важкості загального стану не видно на момент первинного огляду. Але будь-який із тої категорії є умовно, бо в будь-який момент із транспортування, із інших травм внутрішніх, які ми не можемо візуалізувати, він може в будь-який момент перейти в червоний або в чорний. Насамперед рятують травмованих з червоною позначкою, адже у цих потерпілих є загроза перейти у чорний колір. У цьому ж випадку залишиться хіба накрите тіло. Евакуюємо спочатку червоного, беремо, та людина може почекати. Входимо до горизонту. Спочатку рятувальники надавали потерпілим першу домедичну допомогу і лише тоді доставляли їх до підніжжя гори. Там на них вже чекали медики. Лікарі ж надавали вторинну меддопомогу та евакуювали травмованих до лікарні. З них було п'ятеро важких. Живі, слава Богу, були всі. Медична допомога була надана вчасно. Дуже було гарно відпрацьована домедична допомога рятувальниками безпосередньо на місці події. І тут уже надавалося вторинний огляд і допомога спеціалізована бригадами, медиками. Життя відпочивальників врятували й чотирилапі надзвичайники. Декільком спеціально навченим вівчаркам таки вдалося знайти всіх постраждалих від снігової лавини. Уран допомагав шукати потерпілих під лавиною. Він знайшов п'ятого потерпілого. Він винюхав під слоєм снігу запах потерпілого. Тобто він навчений на людину, шукати людей. Аби врятувати 11-тьох, доклали чимало зусиль. Та операцію «Порятунок» провели успішно. Працівник гірськолижного комплексу «Плай» займався якимись своїми технічними роботами і травмував руку. Також шукали людей в горах, звозили потерпілого лижника, який травмувався різних характеру травм, за допомогою АКІ. Також шукали людей, яких присипала лавина. На щастя, цього разу всі залишились живі. Втім, комусь такий відпочинок обійшовся чималими травмами та не надто приємними враженнями. Однак екстрим не завжди закінчується хеппі-ендом, тож будьте обачними на гірських схилах. Оксана Павлишин, Григорій Сюськін, «Правда тут».